Відкрив колоду. Тут були старожили жили. Не знаю, це була їхня третя чи четверта зимівля. От уже вони і не перезимували. Я осінь, як відбирав мед, тут медок трошки був, то вони мені показались дуже слабкі. Чи кліщ, чи щось. Ну, вони трошки висипались. Небагато. А бджоли мало було. Зараз буду вибирати. Буду дивитися, що до чого, як. Може вдасться щось зняти. Не знаю, щось буду пробувати. Коротше, отака історія. Вони підчистили, щось там трошки підлагодили. Але не дуже.